243 випадки коронавірусної інфекції виявлено на Черкащині протягом доби. 58 осіб одужали. З лабораторно підтвердженим вірусом лікується 14 287 жителів області. На стаціонарному лікуванні 1082 пацієнти, зокрема 12 дітей. 29 осіб перебуває на апаратах штучної вентиляції легень. Упродовж доби 13 осіб померли від ускладнень, викликаних коронавірусом. Заповненість ліжок становить понад 55%. Ще майже 3 тисячі черкащан щепилися проти COVID-19.